Вибрати щастя – справа не з легких, але нашим наступним гостям це вдається дуже добре. Сьогодні в нашій студії Коваль Талісман, а сьогодні в нашій студії Тетяна Тицька, голова Національної спілки митців з художнього металу. Я надзвичайно рада бачити вас двох, бо завжди якось так стається, що поодинці. А сьогодні ви прийшли разом і допоможете нам у цей святковий день кувати те, що нам потрібно на весь наш наступний рік. І якраз символічно, що саме ті люди, які кують усе, кують щастя, добробут, знаходять різні ідеї і їх втілюють у своє життя, сьогодні у нашій студії. Тож, хотіла запитати, як же ви цей рік плануєте провести і що такого ви вже запланували накувати? Танечка, а давайте з вас почнемо сьогодні. Так, ну сьогодні так тепло на душі, да, вже новий рік розпочався, тому, звичайно, ідеї у нас так і бурлять кожного дня, да, і в серці, і в душі, і в крові нашій. Хочемо дарувати надалі щастя людям, хочемо, щоб воно доносилося від наших сердець до їхніх сердець. Ми, собственно, це кожен свій день робимо, да, і в минулому році, і позаминулому, і в цьому році будемо те саме і робити. Флешмоб наш незупинний, нон-стоп. Це вже як флешмоб. Ніколи не зупинятися, але я так знаю, що ви розпочали таку цікаву справу у нашому місті і зробили так, щоб усі ковалі до нас з'їжджалися, щоб показували свою майстерність. І вони не лише це показують, вони ще чомусь вчаться завжди, бо ти або можеш бути сам, або можеш подивитись на інших, а коли всі разом і от така от співпраця відбувається, то це взагалі супер дійство. Так от, це дійство у нас в місті вже відбулося, і воно буде продовжуватись, так, набувати обертів. І ви ще і започаткували свою роботу в інших містах. От про це хочеться ще трохи поговорити. Розкажіть, що ж такого сталося іще там? В інших містах ми приносимо протягом року свої попки, привозимо і устраюємо шоу. Окрім шоу і окрім того, що ми даруємо гарний настрій, як це відбувається, зараз розкажу, нас запрошують на свята, на святкування, там де святкування, то і кування відбувається. Тобто після того, як ми залишаємо частичку себе, нас потім, як сарафанне радіо, запрошують в різні, там, рядишком сусідні якісь там області. І так ми майже всю Україну приїздили. Та ви що, це вже це всю, Україну це ви об'їздили, справді, вас вже знають, Коваль Талісман вже відомий, так? От як на ваш погляд, Таня, от ви займаєтесь цією справою, слідкуєте, наскільки відомий Коваль Талісман? Піар-компанія. Так. Ми на фестивалі відвідуємо не лише тематичні фестивалі ковальські, да, існують різні фестивалі, де потрібно відкриття якесь цікаве, якісь цікаві емоції, да, щастя дарувати людям, новорічні якісь такі програми. Тобто ми були у всіх містах України, і в Полтаві, і в Києві, і Івано-Франківську, тематично їздили, да, у всі останні міста ми їздили саме виступати. От Запоріжжя, День металургу, ми кожен рік, уже п'ятий рік поспіль, ми приїжджаємо, от останнім часом каскад Радуга там, ми куємо монети, тобто щасливі, да, і талісман або підкови кує, або серця, ну ми кожного разу... Яка гарна підкова, а як же без неї от, в цьому році? Ну ніяк, так? Ніяк. Підкова ж повинна бути в кожному домі. Так. Так. Ну давайте так, оце конкретно ваша. Що, ваше, так, як я мріяла мати підкову, ви собі не уявляєте. Це від Святого Миколая. Супер просто. Ну, я вам та дуже санти, вдячна. Вони разом напряглися і скували. Супер, клас. Торжественно під оплески. Але є таке повір'я, да? Ну, кажемо, дається повір'я його, а підкову потрібно або знайти, щоб вона приносила вдачу, да? Або скувати власноруч. Тут така ситуація, що талісман кує підкови, коли там він інші міста, да, що треба відправити новою поштою там, чи якимись доставщиками, то талісман кує персонально для тієї людини, яка замовила. Ну, тобто, от ми кували зараз для вас.
Нічого собі. Ну, Юль, не саме для вас, а для каналу. Для каналу. Я зрозуміла. Відкрита, тобто вона відкрита. От, і тут є один малесенький такий нюансик, що на ній можна і потрібно викарбувати відкритий. І тому ми чекаємо вас у гості до кузні Талісмана. Щоб ви з цією підковою власноруч викарбували там. Ну, клас! Ви собі уявляєте, ми тепер зможемо написати відкритий на Виковати. Так, а це ж треба тут отак чи отак? Ну, я думаю, що отут можна якраз і буде так, добре. І так, да. На оцій частинці. І все, і скажіть, нам щастя гарантоване? 100%. Гарантія на підкову пожизнена. Да. Якщо зітриться, якщо знайдете на кого її набити, вона зітриться, нову купимо, зробимо. Насправді кажуть, що знайти підкову, взагалі, це справа така от. Ну, або пощастило, або ні. І раніше люди частіше їх могли знайти, бо то ж такий був час. Транспорт був такий, транспорт такий. А зараз все. Зараз ти вже таку підкову не знайдеш. Я знаю одного хлопця, який таки знайшов підкову. І я вам скажу, йому після того просто зірки з неба почали сипатись. Насправді. Ну, дай Бог, Це правда. Тобто, тут вже ви зараз змінюєте стереотипи. Підкову вже можна скувати, виковати для себе і сюди записати. Ну, я так розумію, що просто десь у нас там в підсвідомості буде записане оте все щастя, яке ми вкладаємо. Так. І можемо отак от таким чином все це скувати собі, викувати. І таке щастя для нас, воно буде. Все, супер, просто. До речі, я ще трішечки добавлю. От ви про цього хлопця сказали, що зірки з неба одразу посипалися. А ми так винайшли такий винахід, що можна кувати. Так от я хочу резюме таке трішки підвести, що ще щастя то своє, потрібно кувати власними руками. Це в першу чергу. А як же? Хто ж за вас його буде кувати? Тільки ви. Воно тільки... то може впасти, але куди воно потім, знаєте, відіб'ється і покотиться, це вже друге. Потрібно працювати над своїм життям, над своїми емоціями, слідкувати за собою, радіти, посміхатися. Ми йдемо, Талісман завжди каже. Ми всі кавалі свого щастя. Да. І щастя у твоїх власних руках. А знаєте, от сприймають люди або коваля, або митця якогось з різних куточків нашої України, наприклад, сприймають по-різному. От вони дивляться, що ось там западенець приїхав, так? Чи приїхав східняк, чи західняк. І все. І враження і якесь може бути інше, так? Ви поїхали в Центральну Україну, так. Ви поїхали в Західну Україну. Так. Ви там скрізь свій, чи так, це як братство, 100%. Також, якщо людина не розуміє на російську, на українську, або там тільки вивчила, там це на примірі, наприкладі чилійця, тільки вивчила там, на 50% англійську мову, це все одно брати. Це брати і сестри. Тобто це таке от братство. Тобто це завжди коваль коваля в різній місті, в різній країні пригостить, запропонує ночлег. Обігріє, ще й на білі дасть, щоб уїхав скоріше. А ковалі такі люблять затримуватися. Ну, а що ж, а куди ж діватися? Ну, як правда, то коли приїжджає коваль до коваля, завжди виходить, що він не відпочиває, а в роботу сразу. О, коваль приїхав. Да, іди сюди, є що робити. Скільки всього треба, город скопати там. Да, з лопатою зустрічають одразу. А якщо ви кажете про людей саме, коли ми шоу-програмами своїми їздимо, то... Ну, а як можна не радіти от людям пересічним, коли вони йдуть там заклопотані своїм якимось ділом, а тут раз і емоція, раз і талісман, іди сюди, закривай очі, загадуй бажання, там, людина спочатку, навіть якщо вона йшла, і така, так, підожди, що та тут не то, от в Маріуполі, люди такі трішки, вони такі напружені, так, все, там от скільки відео я викладала, от онлайн зйомки. Ну, скільки там талановитих жителів, від малечі до дорослих, дуже розвинуті, дуже багато віршів знають. Якщо їм дати змогу розкритися, вони не кажуть що потім, що там, що так можна було, вони зразу ловлять цей момент і кують щастя прямо там, де ми їм дозволяємо. Це супер. Справді, краще б, мабуть, працювати з тими людьми, які одразу йдуть на контакт, які такі в своїх мріях, в своїх думках вони себе якось можуть подати. А є ж такі люди, яких треба, до них треба підійти особливо. Це наша короночка, підібрати той ключик. Короночка, це наш такий,
вона каже, талісман короночка, і ти оп, підібрав ключик. Він розкрився. Ви вже психологи трошки, так? Вже бачите, до кого який може ключик підійти, і як саме можна знайти себе, спілкуючись з вами. Це дуже класно працює, коли це колективна робота, коли оця одна людина в колективі. Я не буду казати там за булінг, це дуже жорстко вже далі йти. Ні, я кажу, коли це одна людина стісняється, всі вже якби друзі, а він тільки ось новенький, і він якби ну стісняється. Це, ну, а це ж родина, колектив, допустим, підприємства якогось. Да? І видно сразу, що він трошки від них так відокремлений. І ти його сразу береш і робиш героєм для них, прямо у себе там в кузні, або там на святкуванні, коли ми там знаходимося. І тоді на нього і люди... І тоді він каже, ну все, я більш ніколи не люди. Ні, такого я не бачив. Ні. Були такі моменти, ну... Це більш стосується навіть для тих, хто займається більш, як називається, IT. IT. Програмісти. У нас дуже часто приходили програмісти і приходять, і коли вони роблять свої корпоративи, дуже видно, там є такі замкнуті люди, тому що їм ніколи між собою там спілкуватися. Там вони так от все так там живуть. І ми знаходимо цей прикол, і керівник підходить і каже, талісман, ну... Ну раз якщо такого... ти вже до Руслана там знайшов, підібрав, то все. Ну, це ж приємно, там, да. Це ж класно. А як же, там, це ж класно. А скільки потім вдячних слів, скільки потім емоцій? Їм краще, легше потім жити. Вони вже прийшли отої в місті, оті медні труби, отої вогонь, вони прийшли. І далі вони вже дружня сім'я. Уже. Далі він розкрився, він зрозумів, що він там у себе вдома. Ну, це дуже багато значить для людини, коли вона себе нормально, класно чувствує. Насправді, Тань, у мене наступне питання до тебе, бо за великою людиною, за великим чоловіком завжди стоїть ще більша жінка, як кажуть, так? Не так страшен чорт, як його. Бачить жрать Тетяна. Тобто, до чого я це веду? Що насправді така велика робота ще і твоя, бо ти і спілкою керуєш, і дивишся, як би так зробити, щоб у коваля-талісмана складалося все, так? Ну, тобі це важко чи ні? І з якими труднощами тобі вдалося вже впоратись? Можна трохи закрити очі, Таня зараз нам все розкаже. Ну, справа в тому, що, звісно, що коли ти на себе такий груз великий, да, покладаєш, це відповідальність, в першу чергу, ну, почнемо спілка, да, це відповідальність, це соціальна робота, з якою ти працюєш, воно тобі надо, казалось би, да, знаходити тих ковалів, винаходити їх, там, допомагати їм, там, підштовхувати, казати там... Коля, та ладно, в тебе все вийде, я ж не тільки талісману так кажу, да? Я кажу. Дзвонять і кажуть, блін, я тільки прийшов з роботи, а ми йому кажемо, та ми ще на роботі. Все хорошо у тебе. Да. Тобто є такі люди, що там в силу свого возрасту, да, там вони вже такі зморені, замучені, їм вже нічого не хочеться і потрібно там допомагати. З талісманом це зовсім друга історія. По-перше, що він заряджений на позитив з самого початку, а по-друге, він козірог. Не знаю, хто такий козірог, то це, звісно. Це добре, тому що так би інакше нічого б не вийшло. Не було б, так. Бо треба впертися рогом колись і йти вперед, і так іти, щоб аж дим йшов, так? Іде. Інакше нічого і не буде. І так воно є, да. Насправді, коли люди дивляться і бачать, що є успіх великий, так? Це тільки один бік медалі. 100%. А зворотній, він же його ж не видно. Він десь там залишається в подушці, так? Коли ти вдома вже, ти заморений, дивишся, як би тобі так відпочити, і що тобі завтра, і як зосередитись на чомусь основному, головному для тебе. Так от, так. Я про цей зворотній бік хотіла запитати. Я знаю, що він є. Ну, він є, насправді. Він у кожного. Є у хлібороба, і у шоуменів, і у ковалів, і у тих, хто керує на керуючих посадах. Він завжди є, не всі його цінять, а треба цінити труд кожної людини, незважаючи на його професію. І я б хотів би побажати людям якогось там терпіння внутрішнього, цього терпіння і можливості вислухати один одного. Тільки із-за цього багато чого гарного не стається. Та не тільки в нашій країні, в нашому світі. Миру. І про це більше балакати не буде. Це дуже складно. Так, можна багато балакати. Вийшов.
Так, втік з відповіді. Ну, я не буду справді більше наполягати, бо, як то кажуть, треба, щоб людина сама захотіла, тоді вона все розкаже. Ну, насправді велике таке питання, воно ємке, і мало хто взагалі про це хоче говорити, бо тож, як то кажуть, залізти в душу людині, так, насправді. Але ж шоумен повинен залишатися шоуменом в будь-якій ситуації, надіти свій костюм, костюм нарядний, і ви працювали так також над створенням свого костюму, свого іміджу. Так от, давайте краще тоді про костюм, бо це ближче вже до вас буде. Хто створював? Хто розробив увесь образ талісмана? Це як у той пісні, пам'ятаєте? А вона, лише вона. Теж любите цю пісню? Ну, під гітару? Не знаю, не граю. Я блін, ж не граю. Ну, а слухати любите? Ще? Ну, так. Да? Є така пісня. Так то вона ж і придумала. Дуже подобається мені, да, ця пісня, до речі. Це класна я пісня. Я її знаю теж. Ось. Та її, напевно, всі студенти всі знають. Да, знали. Ось. Костюм у нас практичний, з натуральних матеріалів. Угу. Не визиває ніякої алергії. Між прочим, в мене алергія, тому, звісно, нам потрібно все таке, що її не визиває. У кожної речі є своя ідея, у кожної речі є своя пам'ять. І це як у мене в майстерні, там якийсь кожен інструмент має назву, там Сергій Іванович, там Петр Андрійович, там є там Сан Саныч, сварочний пост. Це така розрядка, так? Це така розрядка, так. Так само і з одежею. Насправді ми нічого такого складного не вигадували. У нас є там сценічний костюм. Там, це касається конкретно, допустимо, якогось свята, біла вишиванка або звишитий там воротничок, стоєчка. Uh-huh. Тобто трошки підчеркнути, що це не просто якби ударник на заводі, а щоб людям хотілося все-таки ж до цієї краси притракнутися, треба трошечки там намалювати трошки губи. Mm-hmm. Ось фартух у нас такий шкіряний, це колись мені поміг Сережка Курдюков, наш фотограф любимий, він дуже часто зараз уїжджає за кордон там працювати. Ну і коли в нього був час, він приїхав, мені зробив той фартух. І, тобто я не хочу його міняти, він такий, як є, у нього є пам'ять, йому вже більше 5 років, і він ось такий є. І коли я проходжу там по парку або ще десь, діти шепотом до мам на ушко звертаються, кажуть, стоїсь, м'ясник пішов. Я повертаюся. Він ще такий красний в розводах, такий фартух. М'ясник пішов. Ось. Ну, сапоги мені досталися від діда, він дуже багато виступав на тих на мотогонках в Дейтоні. Ось, і ці сапоги я досі ношу. Він шкіряні, класні, вони такі мотоциклетні, такі, знаєте, спортивні, класні. Тобто такий там, образ, їх не хочемо соляночка. Ну, от він... ну, справді, образ шикарний. Ну, я хочу просто зараз вже побажати вам в цьому році здійснення усього, що ви напланували, і навіть більше, щоб це було, знаєте, тут неочікуване. Неочікуване щастя. Удари. Щоб не лише ви кували комусь, а щоб воно ж прийшло, повернулося до вас і віддало вже отим всім. Нехай буде все так. Отакі от щирі, безпосередні гості були ж сьогодні в нашій студії. Дуже рада вас бачити була сьогодні. Я сподіваюся, ще прийдете до нас. Ну, а ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.